Итак, всем доброе время суток. У нас очередная посылочка с сайта Violity. Сайт для коллекционеров, любителей активного поиска металлоискателей и всякие рыболовы. Есть форум, очень много, заходите, смотрите. Интересный сайт. Так, здесь у нас пришли юбилейные украинские монеты для моей коллекции. Сейчас мы быстренько их распакуем. Покажем. Такая здоровая, интересная коробка пришла. Быстренько здесь все посмотрим, что у нас внутри есть. Так. Вот так вот это все дело открывается. Так, здесь больше ничего не будет. Так, эту коробочку выкинем. Так, здесь аккуратненько разрежу. Так. Запаковали очень хорошо. И плюс розетку. Большое за это, конечно, спасибо. Разведка переживает. Все приходит в сохранности. Так, и здесь у нас вот такие вот наборчики. Не наборчики, а вот такие вот монетки. Сейчас мы быстренько посмотрим. Так, первый у нас набор. Здесь у нас 60 ритча запуску первого спутника Земли. То есть идет у нас вот в таком вот блистере со всеми характеристиками монетами. Вот сама монетка. Видите? Так. Технична характеристика монеты. Номинал 5 гривен. Металл Neis Silber. Диаметр 35. Маса 16,5. Якість спеціальний. Карбування анциркулейтит. Так, гурт рифльоний. Тираж 50 тисяч штук. Банковський монетний твір. Отака от гарна у нас монетка. 5 гривень. Чудово. Покупав на сайті Violity. В нашому місті закрили банк. Національний банк. Ми їх покупати офіційних не можемо. З банки, де через Національний банк. Так, друга у нас монета Катеринська церква в місті Чернігові. Так, ось такий от у нас блістер. Так, відкриваємо, що у нас тут. Така от гарна. Зроблено. Так, що у нас представляє собою монета? Так, ось така от монета. В футлярі. Написано Козацька Катеринська церква. Видно до ладу. Так, ось це все гарно представлено. Є наша фокусировка. Так, ось це гарно представлено. Що на другій стороні намальовано? Так, це краще так, щоб... Так, 5 гривень. Україна. 2017 року. Так, що у нас тут технічні характеристики даного? Номінал 5 гривень. Метал Neisilber. Діаметр 35. Маса 16,5. Якість карбування спеціальний. Uncirculated. Гурт рифльоний, тираж 40 тисяч штук. Так, монети України. Це для моєї колекції. Така от гарненька монетка. Сайта Violity. Ось таке от. Ну, отаке у нас коротке відео про монети. І випускає наш Національний банк в Україні. Так, ну що ж, ставимо лайки, підписуємося на канали. Можливо, зніму відео, якщо буде багато лайків, коментарів про свої колекції монет українських. У мене їх не дуже багато, збираю по можливості. Якщо є якась лишня, пихать, то придбаю.
Так, ну що ж, будемо на цьому завершувати наше відео. Ставимо лайки, нажимаємо колокольчик, щоб бачити, коли буде наступне наше відео. Дивимося далі, будемо ще заказувати монети, дивитися, цікавитися і вам покажемо. Всім баба, бай-бай.